Очільник області Віктор Микита разом із головою управління Закарпатського IT-кластера Жанною Капіцею передали військовим 40 планшетів. За словами Віктора Микити, техніку загальною вартістю понад 350 тисяч гривень вдалося придбати завдяки благодійному фонду. Оскільки обладнання часто доводиться використовувати в екстремальних умовах, планшети витривалі і обладнані необхідним захистом. Це запит від військових для роботи з цифровими системами в умовах бойових дій. Постійно комунікуємо із захисниками, аби забезпечувати їхні актуальні потреби, наголосив голова Закарпатської ОВА.